Російська ракета відняла у них все матеріальне, втім не змогла забрати найцінніше – кохання. І от перш ніж ми почнемо першу історію розповідати, я хочу сказати, що гість нашої сьогоднішньої програми, постійний гість – це Антон Семенов, психотерапевт, соціальний психолог. Я вас вітаю. Ви будете дивитися наші історії і будете коментувати, давати відповіді на запитання наших героїв, можливо. Я вас прошу бути постійно включеним в нашій програмі і, можливо, матимете питання до героїв, теж ставте. Добре. І зараз я хочу до нашої студії долучити Сергія Федірко. Це батько Юрія, який постраждав під час ракетного обстрілу у Запоріжжі 2 березня. Сергію, я тебе вітаю. Добрий день, добрий вечір. Скажи мені, як зараз Аня і Юра? Аня все добре, вона знаходиться зараз у 9-й міській лікарні під наглядом лікарів. У неї все добре. Син зараз знаходиться в 5-й міській лікарні, в травматологічному відділенні. За ним наблюдають, йому роблять необхідні процедури. І він бореться за своє здоров'я. Скажи мені, будь ласка, що з ним зараз і наскільки він в важкому стані? Його стан зараз оцінюють лікарі як середньої тяжкості, але стабільний. Поцілила ракета. Що ти відчув, коли дізнався, що прилетіло в будинок сина? Коли я дізнався, що я почув два вибухи серед ночі. Потім мені зателефонували і сказали, що діти не виходять на зв'язок. Я сів на машину і моментально був біля їхнього будинку. І ось коли я заїхав, я побачив якраз те, що ми зараз бачимо, це руйнування на тому місці, де колись була квартира, де спали мої діти. Це було дуже важко. Дуже важко було. Це як життя, воно до і після. Я не можу зараз передати це словами, але це було дуже важко. На це дивитися. Скажи мені, скільки часу вони були під завалами? Скільки їх діставали часу? Десь приблизно 3 години вони пробули під завалами. Що ти робив цей час? Що я робив? Я вірив, я надіявся. Я знаходився там. Я вірив. Тому що спочатку, як тільки я приїхав туди на будинок, один рятувальник, я звернувся до рятувальників і попросив їх піднятися в ту кімнату на 4-му поверсі, де вони мешкали, щоб він подивився, де діти. І вони піднялись туди за допомогою драбини. І він мені дав інформацію, що дітей в кімнаті нема, але він чув дуже відчутливо, чув чоловічі і жіночі голоси. І от я ці слова цього рятувальника Антона, в мене в ушах, і я вірив, що діти живі і що їх врятують. Коли їх вже знайшли живими, от ти побачив, в якому стані син, в якому стані твоя невістка, які були перші емоції твої, чи знав ти одразу, що вони виживуть, що відчув? Першу із-під завалів достали Анюту. Це було важко дивитися, коли достали там напівоголену дівчину, яку там завернули в свою курточку рятувальники. Вона в чому спала, потім її застав обстріл. Я побачив, що вона більш-менш ціла, і якось так стало трошки, і її одразу забрали лікарі. І почали оказувати їй допомогу. Другого достали Юру. Юрі там вже були там забінтовані. Йому оказували першу допомогу ще там на місці. Рятувальники там під завалами. Це важко. Це важко, коли повідіти. Аня, вона вагітна. Чи вдалося зберегти вагітність?
Так, вагітність вдалося зберегти. Вона зараз під наглядом лікарів. Я вірю, що все у нас буде добре. А що з житлом, з матеріальними речами? З матеріальними речами, ну, нема нічого. Все, що у дітей було, все зруйновано, все пропало. І оскільки все зруйновано, ми просимо небайдужих людей долучитися коштами на допомогу дітям. Так, я тобі дуже дякую. Я прошу наших телеглядачів, ви матимете картку Сергія, це батько Юрія, який постраждав під час ракетного обстрілу. Будь ласка, якщо ви маєте таку змогу, долучіться. Справді, все матеріальне, що було, люди втратили. В них залишилося лише їхнє кохання і дитина, на яку вони чекають. Сергію, це була їхня квартира? Ні, цю квартиру вони знімали. Вони знали, що це небезпечне місце, що туди може прилетіти? Ну, зараз всі міста небезпечні. Я не знаю, є якесь безпечне місце в Запоріжжі. І в Запоріжжі, і на Україні, в тому разі. Угу. Ну, тобто вони не шукали собі якогось житла іншого, там, переїхати кудись, можливо, взагалі з Запоріжжя виїхати. Були такі думки? Ні, таких думок не було. Ні. Угу. Вони жили в цьому місті, вони народились в цьому місті. Це їхнє місто, це їхнє рідне місто. Сергій, ну от Юра і Аня зараз в більш-менш стабільному стані. Ми можемо говорити про те, що вони вижили, на щастя. І що на них чекає попереду? Ну, попереду їх чекає реабілітація. От, і моральна, і фізична. І попереду їх чекає щасливе життя. Я в це вірю. Я в це дуже вірю. Я думаю, що Бог їм оставив їм життя, щоб вони зробили щось корисне для цієї країни, для цієї. Сергію, я тобі дуже дякую за нашу розмову. Насправді, Сергій є моїм троюрідним братом, і це було дійсно, це велика трагедія для всієї нашої сім'ї. Зараз уже є інформація, от буквально сьогодні, що в Запоріжжі від ракетного удару 2 березня 11 загиблих людей. І сьогодні, наскільки я знаю, знову вдарили по Запоріжжю. Росіяни, здається, не по житловому сектору, але тим не менше, продовжують гатити. У мене питання до психолога. От коли одна ракета руйнує життя вщент, як відновити, ну, матеріально зрозуміло, як відновити життя з нуля психологічно? Насправді тут багато чого не порадиш, тому що дуже-дуже прості речі. Починати потрібно з самих простих речей. Те, що можна зробити прямо тут і зараз. Попіклуватися одне про одного, їжа, одяг, якісь там елементи комфорту, ліжка. Саме прості речі. Тобто тут дуже важливо повернути собі віру в те, що ви можете керувати своїм життям. Тобто потрібно робити дуже прості речі, щоб у вас виходило, щоб ви могли на практиці ствердитися в тому, що все ж зруйноване, не все. Ви є і ви можете щось робити. Оце саме головне відчуття, яке потрібно відновити відразу. А от люди, в яких є діти, і які втратили все в матеріальному плані, вони розуміють, що вони відповідальні не лише за себе, але й за своїх дітей. От наші герої, наприклад, вони чекають дитину. Яким чином от цю впевненість здобути на етапі, коли ще нічого матеріального в тебе немає? От зруйновано все, і тобі потрібно якимось чином жити далі та ще й відповідати за когось.
якщо спочатку відразу ставити перед собою великі питання стратегічні, як це буде далі, це дуже важко і на них нема відповіді. Це тільки погіршує психологічний стан. Спочатку, якщо у вас поруч з вами діти, подумайте, як їх напоїти, як їх нагодувати, як їх обогріти. Це точно ви зможете якимось чином зробити. І з цього починається. А потім вирішувати все більше проблем.